Мультимедійний сайт курсу «Історія загальної та дошкільної педагогіки» – це цілісна система навчання та оцінювання студентів факультету дошкільної та початкової освіти, денної, заочної та екстернатної форм навчання вищих педагогічних навчальних закладів. Сайт – це програмний продукт, адаптований для використання в умовах кредитно-модульної системи. Він забезпечує доступність поширення інформації з курсу «Історія загальної та дошкільної педагогіки». Сайт має деревоподібну структуру і ділиться на наступні розділи. Вітальна сторінка – сторінка привітального слова для гостей і зареєстрованих користувачів курсу. Робоча програма. Розділ, що містить кілька сторінок опису робочої програми, кількості запланованих годин, відведених на лекції, семінари, індивідуальні заняття по кожній темі та коротка пояснювальна записка про проходження курсу «Історія загальної та дошкільної педагогіки». Змістовні модулі відповідають кожному модулю навчальної програми. Складаються з наступних підрозділів. Лекційний блок – набір лекцій із заданої теми. Семінарський блок – семінарські заняття, зміст і основні питання. Блок самостійної роботи – основні питання для підготовки студентів до заняття. Підсумкова тека – список питань, які будуть використані у кожному змістовному модулі. Враховуючи специфіку пізнавальної діяльності студентів, розроблена система творчих завдань для самоконтролю. Тека творчих завдань – це завдання для студентів, які необхідно виконати при вивченні курсу «Історія загальної та дошкільної педагогіки». Папка складається з наступних підрозділів – відеофрагменти, відеоролики та завдання до них, за якими студенти готують аналіз і характеристику педагогічної ситуації. Кросворди – автономний модуль, що виступає як творче завдання, рішення якого зводиться до пошуку зашифрованих слів, відповідних до вивченого матеріалу. Розділ «Мультимедіа-галерея» – інформативний модуль, що дозволяє отримати інформацію про відомих педагогів та філософів сучасності та минулого. У цьому розділі ми бачимо список видатних особистостей в історії педагогіки, відсортованих в алфавітному порядку. Розділ містить такі матеріали, як роки життя, фотографії, інформація про життєвий шлях, основні напрями їх вчення, цитати та крилаті вирази. Розділ презентації. Тезисно викладений матеріал лекцій за допомогою програми PowerPoint. Завдяки цим презентаціям студенти з легкістю зорієнтуються в головних аспектах вивченої теми. Екзаменаційний мінімум – список тем, які будуть винесені на іспит. Розділ «Глосарій» забезпечує зручні механізми пошуку визначень термінів, що стосуються педагогіки і зустрічаються в енциклопедії. Тести – збірка різноманітних тестів за темами курсу для перевірки рівня знань студентів. Мультимедійний сайт курсу «Історія загальної та дошкільної педагогіки» не тільки розширює зміст курсу за рахунок мультимедіа-технологій, а й створює структуру, що відповідає сучасним вимогам кредитно-модульної системи, а також є складовою інформаційно-комунікаційного педагогічного середовища для студентів факультету дошкільної та початкової освіти.